Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ноутбук Asus K52, їх є багато моделей A52, K52, G52 і інші моделі. Проблема в цих апаратах оці дві наклеючки, це мости або сама відеокарта. Даний апарат веде себе в даному випадку так. Включаємо зарядку, нажимаємо на кнопку. Так, зараз. Можливо, індикатор загорілись. На картинки нас немає. Чути, як буде кулер. І так він себе веде. Зразу скажу, проблема не в пам'яті, не в іншому. Якщо у вас такий апарат, зразу кажу, спочатку перевірте пам'ять, вийміть вашу пам'ять, ставте її, витріть її. Можливо, вставте в інший самий розйом слота ОЗУ, або просто позичте в другого або в когось знайомих планки, DDR3 тут стоїть. І просто перевірте, чи проблема не в пам'яті. Можливо, проблема банально в пам'яті. Але найчастіше в даних апаратах проблема це відік або мости. І так. Беремо профілактичну, скажімо так, діагностику, прогріваємо легенько чіпи. Тут він дуже легко розбирається. Знімаємо задню кришечку даного апаратика і далі буде все видно вам. І так, ми розібрали, бачимо, що кулер забився. Жорстко диск клієнт казав, що немає, забрав з собою, інформації потрібно було йому дуже срочно, нема питань. Все на перший вигляд нормально, але зразу видно, що мост вже чимось хтось робив, грався з ним. І я думаю, проблема більше всього буде тут в мосту. Тут буде або 2001 чіп, або 2006. І так. Далі знімаємо трубку охолодження, откручуємо 4 болтика, 2 на віддіку і 2 на кулері. І далі продовжуємо прогрівати моста. Беремо фен, температура фена 400 градусів і на секунд 15 гріємо сам мост. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Прогріли моста і будемо зараз дивитися, чи наш ноутбук показує картинку. Беремо, включаємо. Так, не знов не ця зарядка. Де це? Asus. Так, вставили зарядочку, нажимаємо. Індикатор загорілись. І є картинка. Зараз зайдемо в BIOS. От, ми і зайшли. Всім дякую за увагу. До побачення.